Коли ми їхали до вас з аеропорту, не було зв'язку. Зовсім. Стало спокійніше. Стало спокійніше, але треба було вирішувати питання. Я хотів би... А я про інтернет зовсім мовчу. Зв'язок і інтернет у сучасному світі повинен бути у кожному куточку України. І я дуже вас прошу, Віталій, я дуже вас прошу, почніть, будь ласка, з цього. Голова збирав заступників, звичайно, були поставлені завдання. Ті завдання, які стосуються безпосередньо того напрямку, який я веду, вони практично корелюють з тими завданнями, які вчора поставив особисто президент України на нараді в Острозі. І, зокрема, ми зараз займаємося, от в даний момент безпосередньо, займаємося проблемним питанням щодо забезпечення зв'язку, якісного зв'язку, не тільки на тому проміжку, де вчора перебував президент між Рівнем і Острогом, є ділянки, які недостатньо якісний є зв'язок. Ми будемо розглядати це взагалі в контексті всієї області, але найбільш конкретно будемо, звичайно, по цій проблемній ділянці.